Продовж 10 днів цивільні громадяни мають повернути вогнепальну зброю та боєприпаси. Такі терміни озвучив на нараді з правоохоронцями очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Росії українцям надали зброю для захисту родин та домівок. Коли ситуація в нашому регіоні стабілізувалася, частина людей її повернула. Решта залишила на руках. Голова військової адміністрації наголосив, списки громадян, яким видали зброю, в них є, але поки їх не оприлюднюватимуть. Від сьогодні в них 10 днів, аби повернути її у встановленому порядку.